Так, ну і на завершення теоретичної частини пара слів про зероїзацію. Цим магічним на русском заклинання, на українське. Май. Ні, закляття. Закляття. Закляття це здається щось негативне. Отже, під цим словом ховається стандартна практика, яку ви наразі регулярно використовуєте. Якщо у вас у додаванні стовпчик аргумент різної довжини, то берете аргумент меншої довжини, доповнюєте нулями, бас, це вже аргументи однакової довжини. Так? Або метод Крацюби зручний, якщо у вас довжина числа степінь двійки. А якщо вона не степінь двійки, ну то доповнюємо нулями до степеня двійки, і потім вже застосовуємо Крацюбу. Так. Тобто зероїзація – це процес вирівняння довжини вхідних аргументів за рахунок дописування певної кількості нулів на початок цих чисел. Якщо це не число, ну там є нюанси. Тобто можна до масиву докидувати певні спеціального виду елементи, можна щось там збільшувати у графах. Ну тому я наразі і сказав, що в нас буде пара слів. Так? Ну, просто трошки Сенсей і український язик. Трагедія в трьох дійствах. Доторкнемось до проблем з реалізації, про те, як вони розв'язуються. Так, ну ще раз давайте записуємо акцію. Арифметичних алгоритмів. Ви можете писати або в якийсь інший спосіб для об'єктів іншої природи. Так? Довжину вхідних аргументів. Що при цьому відбувається з функцією складності? Значить, ну тут якийсь я не знаю. Увага! Зазвичай вважається, це може вважатися явно або може вважатися неявно, що якщо ви збільшуєте довжину числа, так, то у вас і функція складності буде збільшуватись. Але насправді це твердження, яке не очевидне і яке треба доводити. Тут у нас. Тобто десь там вважається, явно чи не явно, що функція складності Tn не складна. Але це твердження треба завжди обґрунтовувати. Так. Тобто або доводити, або показувати, що воно там якесь не протирічить певному уявленню. Ну, наприклад, знову, ну, я повертаюся до Горнера, так, бо він дуже научно-ілюстративний, хоча там функція не віддовжена. Так? А в степені n. Ну, якщо n дорівнює 7, чому дорівнює складність Горнера? Почалося. Але без практики. Лекції.
чисел, де а квадрат, а в четвертій, і перемножити те, що є, а на а квадрат на а в четвертій. Так? Тобто це буде, ну, 4 операції. Так, 2 піднесені до квадрату, 2 множення. А якщо взяти n дрібні 8, чому дрібні 3 від 8? Ви повинні вчислити а квадрат, а в четвертій і а в восьмій. Так? Тобто це буде просто тричі піднесення до квадрату і все. Тобто ми вже бачимо, що функція не є нескладним. Ну і власне у функції Горнера, у функції складності для схеми Горнера, там складність веде себе, ну, в залежності від кількості одиниць у двійковому представленні степеня, а ця кількість не є монотонно зростаючою. Там кожна степінь двійки, вона хитрище падає до одинички. Потім щось там бум-бум-бум-бум-бум, хитрище знову падає до одинички і так далі. От. На. От. Значить, що робити? Стандартна тема для арифметичних алгоритмів, ну, я знову, я наразі буду на арифметичних алгоритмах концентруватися. Тобто, якщо у вас на вході є певні числа, то ви просто прописуєте алгоритм, що ви працюєте лише із числами довжини яких, наприклад, степені двійки, бо для нас так зручно, так? І відповідно функція складності у вас буде не якась там, ну, незрозуміла яка, вона буде сходинкова. Стандартна практика це вимагати потрібні довжини. Однаковою для всіх n між двома послідовними степенями двійки. Тобто, воно може бути якось такою, але тут ми фіксуємо, вона буде строго. Ну, якось такою, так. Одиниця, двійка, четвірка і так далі. От. Відповідно питання тепер, як це впливає на асимптотику. Так, бо фактично ми розглядали і основну теорему, і сьогоднішню модифікацію основної теореми для випадку, коли вас, ну, довільне n можна було підставляти. Так? А тут функція не довільна, а тут функція от такою, має незвичну для нас структуру, ну, з точки зору аналізу. От. Але виявляється, що саме в такому випадку нічого страшного не відбувається. І про це знову теорема. Так, давайте це будемо. Там точно спіємо провести практику? А що? Теремка, да. Доказати теремку. Не встигну, не встигну. Так, дивимося. Нехай. У нас виконується ось таке співвідношення, так, функція складності
має вигляд сходу. А для довільного К має місце наше співвідношення. Тобто для точок, які дорівнюють степеням двійки, в нас виконується ось таке рекурентне співвідношення, де альфа знов-таки більше буде дорівнювати до нас. От. Тоді виявляється, для будь-якого n, t від n не перевищувати u, якщо n дорівнює 1, і альфа t від якщо ви вже побудували рекуренту конкретно для точок, які дорівнюють степеням двійки, то вона буде справедлива для усіх інших аргументів. От. Не дивлячись на те, на які сходинці ви будете наразі знаходитися. Тобто нерівність зберігається. А якщо нерівність зберігається, то можна використовувати, скажімо, теорему з першої частини нашої лекції. Вона для довільного тем тепер буде працювати. Так, добре. Тут доведення насправді на півтошки буде. Треба довести просто, що якщо взяти заокруглене n навпіл від нього логарифм і заокруглити це знову таки догори, це просто ось таке. Ну, давайте. Якщо К це у нас буде заокруглений логарифм 2, то що можна сказати про Е? В яких межах воно лежить? Не перевищувати 2 в степені k, тому що якщо логарифм вас виявиться цілим, то k буде дорівнювати йому самому. Так? Але воно буде точно строго більше за 2 в степені k мінус 1. Бо інакше заокруглення дасть вам k мінус 1, а не k. Так. Відповідно, я можу це розділити навпіл. Буде 2k мінус 2, тут буде n навпіл, 2 в степені k мінус 1. Тепер n навпіл я хочу заокруглити догори. Ну, воно збільшиться, оскільки ми в більшу сторону його округлюємо, так? Тому ось ця частина нерівності збережеться. Так. Ось тут 2 в степені k мінус 1 – це ціле число. І ви не можете при округленні до найближчого цілого перевалити за ціле, яке більше за вас. Так? Це всім зрозуміло? Тобто вас десь тут 2 в степені k мінус 2, десь тут 2 в степені k мінус 1, десь тут ваше оце n навпіл. Так? Ви його заокруглюєте до найближчого цілого. І це ціле не може бути більше за 2 в степені k мінус 1, бо тоді ця оцінка не буде справедлива. Так. От. Ну і відповідно, оскільки ви видаляєте сюди 2 в степені k мінус 2, то там якби острова менше так і залишається. От. Ну і відповідно, якщо взяти логарифм від цієї бойди, то він буде строго більше за k мінус 1, а не перевищувати. А, стоп, вибачте. Строго більше за k мінус 2 і не перевищувати k мінус 1. Ну, але оскільки заокруглення – це ціле число,
А в цьому проміжку між двома послідовними натуральними числами існує рівно одне ціле число, ну, власне, це буде... рівні, що воно просто буде кармо собі. Бачите, лекція завершена. Максим?